4 лютого у світі відзначають День боротьби проти раку. Основна мета події – підвищення обізнаності людей про це захворювання. Отже, більш ніж 100 років кафедра променевої діагностики, терапії, радіаційної медицини та онкології Одеського національного медичного університету готує фахівців, що спеціалізуються на діагностиці та лікування новоутворень в організмі людини. Мова йде як про оперативне втручання, так і медикаментозне лікування, що може включати хіміотерапію, таргентну та променевотерапію тощо. Здобувачі вищої медичної освіти, а також лікарі-інтерни проходять навчання, в тому числі на базі Центру реконструктивної та відновної медицини університетська клініка ОНМЕДУ, де співробітники кафедри та провідні спеціалісти у галузі своєчасного виявлення та лікування ракових захворювань діляться своїм досвідом та надають допомогу хворим. Клініка Одеського національного медичного університету – це такий комплекс поєднання академічних традицій та і наукових традицій, і клінічної діагностики. Тобто у 21 столітті сучасна онкодіагностика – це не тільки лікар, це не тільки руки, це не тільки крісло. Це, перш за все, сучасне обладнання, це сучасна діагностика. І це ті лікарі, які є в трендах, тому що в трендах сучасного консенсусу в поведенні тої чи іншої патології. На сьогоднішній день на базі нашої університетської клініки ми можемо запропонувати лікарям-інтернам всі наявні сучасні методики, які є в онкології, які є в онкогінекології, вони можуть подивитися, як це працює, вони можуть, тому що клініка працює згідно з сучасним стандартом NCCN. Наші клінічні маршрути є прикладом, і вони є таким зразком для інших клінік. Наші студенти, які навчаються на базі кафедри, і саме цикл онкології, навчаються саме тут, в університетській клініці. Це дуже гарно організована клініка, де є велика кількість спеціалістів, саме онкохірургів, онкогінекологів, онкоурологів, онкомамологів, які мають велику практику, тобто в них багато пацієнтів, вони мають консультативний прийом, і вони в нас працюють на кафедрі. Студенти мають можливість відвідувати консультативний прийом в університетській клініці, а також за бажанням відвідувати операційну. Рак – це збірна назва, що включає велику кількість різновидів хвороби. Кожен окремий підвид має особливості як перебігу, так і лікування та прогнозу. За даними ВООЗ, існує більше 100 видів раку, і хвороба може розвиватися в будь-якій частині тіла. Звісно, що лікувати краще, і результати лікування, прогноз лікування, прогноз життя цих пацієнтів, він залежить від того, коли ми виявляємо, із якої стадії стартуємо лікування хворого. І тут в нас є досить така велика проблема, тому що зазвичай симптоми захворювань з'являються досить пізно, вже коли хвороба уражує якийсь орган, ділянку тіла, і ми можемо зіштовхнутися з якимись технічними проблемами у лікуванні, да, коли доводиться видаляти багато тканин, і це відображається на якості життя пацієнта і на якості післяопераційного періоду. Ми навчилися лікувати онкологічні захворювання, але саме коли пацієнт звертається вчасно, коли ми маємо справу з першою, другою стадією захворюваності, тобто це не третя, четверта, яка потребує більш, скажімо так, потужного навантаження на організм, там, більшої кількості курсів хіміотерапії. І саме при першій, другій стадії є можливість повністю допомогти людині, я маю на увазі повністю вилікувати її від онкологічного захворювання. І тому, звичайно, наразі на перше місце виходить профілактика, про яку ми весь час кажемо, наголошуємо на тому, що пацієнти зверталися. Якщо нічого не турбує пацієнта, це не каже про те, що хвороби немає. В нашій клініці сучасне обладнання, яке допомагає нам виявляти утворення від 1-2 міліметрів та виконувати операції по видаленню утворень як доброякісних, так і злоякісних.
Крім діагностичних процедур, ми також виконуємо малоінвазивні, малотравматичні оперативні втручання, як на доброякісних, так і на злоякісних утвореннях шлунку та товстої кишки, що і для пацієнта, і для лікаря несуть менші ризики, меншу травматизацію власне пацієнта і мають менше негативних наслідків після цих втручань. Також це дає змогу мінімально скоротити термін відновлення пацієнтів після таких операцій, тому ендоскопія зараз все більше і більше розширюється, і ми можемо все глибше і далі оперувати пацієнтів, розширюючи спектр взагалі патологій, які можна прооперувати. У разі необхідності хірургічне втручання виконується як етап комплексного або комбінованого лікування у поєднанні з хіміо- або променевою терапією. Патоморфологічна лабораторія проводить термінове гістологічне дослідження, яке дозволяє визначити радикальність операції, що проводиться. Операційні бригади включають фахівців вищої категорії різних спеціалізацій, що дозволяє виконувати операції при пухлинах з ураженнями різних органів і локалізацій. Існує таке правило, що лікуванням онкологічного хворого потрібен займатися колектив, не лише один лікар, а колектив спеціалістів. Наприклад, в університетській клініці існує така можливість. Є і онкохірурги, і клінічні онкологи, тобто ми хіміотерапевти. І перед кожним початком лікування кожному хворому ми проводимо консиліум і відпрацьовуємо тактику лікування цього хворого. У всьому світі, в тому числі в Україні, проводяться масштабні клінічні дослідження у пошуках найбільш ефективних методів боротьби з цією недугою. Незважаючи на складні часи, які наразі переживає країна, так би мовити, паралельно з клінічною діяльністю, продовжують свою науково-дослідницьку роботу і спеціалісти УНМЕДУ. У нас вийшла рік тому книжка, підручник для лікарів-інтернів, для студентів нашого університету. Вона називається «Онкологія для сімейного лікаря». Співробітники університетської клініки, це лікарі-провідні, лікарі-клініцисти, видали цю книжку. Це такий покетбук для сімейних лікарів і для майбутніх лікарів, для підвищення їх обізнаності з онкодіагностики, онкопревенції, з тенденцій, сучасних тенденцій, які є в онкології. І таке краткі ситуативні діагностичні моменти, які, з якими майбутній лікар може зустрічатися у своїй клінічній практиці. За статистикою МОЗ, ще до повномасштабної війни наша країна займала друге місце в Європі за темпами поширення захворюваності на рак. Одна із причин – пізнє виявлення хвороби. Найбільше щороку діагностують колоректальний рак. Та якщо дивитися за поділом на стать, то в чоловіків перше місце посідає рак простати і рак легень. У жінок це рак молочної залози. На жаль, спостерігається і така тенденція, як омолодження захворювання. Тому кращий спосіб берегти себе – звернутися до лікарів та в потрібний момент пройти обстеження, адже своєчасне виявлення захворювання дозволить отримати високі шанси на повне одужання.